Вітаю всіх! Сьогодні покажу вам свої незвичайні новиночки. Тілансія – це рослина, яка росте без субстрату. Вона потребує свіжого повітря, яскравого освітлення без тривалих прямих сонячних променів, своєчасного зволоження та більшості видів необхідна висока вологість повітря. Вирішила спробувати подружитися з тілансіями найбезпечнішим чином. Тобто обрала види, що не вибагливі до зволоження, щоб можна було спокійно спостерігати за розвитком і потребами рослинки. І вона не загинула через 2 дні. До речі, тілансії, як і більшість у родині бромеліївих, належать до монокарпічних рослин. Детальніше про монокарпічні рослини можна подивитися у відео, що є в описі. А ось і вони, мої незвичайні красуні. Рослинки у посилці ніяк не прикріплені, але бачу, що і не пошкодились. Це тілансія ксерографіка. Корінців немає. Трошки засушена. Бачу це по листочкам, що зморщились. Загалом виглядає просто неймовірно. Тілансія Іонанта рубра. Чимось нагадує листочки ананаса. А ось вони разом. Продавчиня сказала мені, що ксерографіку треба замочити, бо вона давно не купалась. Тому я набрала чистої води та занурила туди тілансію. Так вона в мене пробула 20 хвилин. А Іонанту я просто оприскала. Тілансію обов'язково треба просушити перед тим, як повертати на постійне місце. Тілансії розміщують на спеціальних підставках. Також можна підвісити або просто покласти на якусь, наприклад, тарілку. Я поки не маю підставок або де повісити. У тарілці мені не подобається, тому поки вони знаходяться у такому кашпо, яке повністю заповнене серветками. Вони завжди сухі. На цьому все. Дякую за увагу. До зустрічі!